Усім вітання, доброго ранку, волиняни, 7:00 на годиннику, час прокидатися, привіт. Привіт усім тим, хто готовий розпочинати свій ранок вдало, позитивно, ну і, звичайно, інформативно. Сьогодні уже екватор того першого весняного тижня, 4 березня на календарі. З чим вас і вітаємо, цей ранок просто не має права бути поганим. Принаймні, ми зробимо все для того, аби він був добрим. Тому доброго ранку ще раз, і сьогодні цей настрій будуть забезпечувати Назар Пивоварський. Та Влад Зінкевич. Друзі, ми традиціям не зраджуємо і традиційно розпочинаємо із того, чим же визначний день сьогоднішній, а саме 4 березня. Отже, друзі, сьогодні перш за все, тебе, з чого ми прокинутися ранкові ведучі, точно не можемо. Це день ароматної кави. Друзі, саме ароматної, тому якщо кава сьогодні не ароматна, не святкуйте. Значить, щось пішло не так. Робіть все для того, аби ваша кава приносила радість. І взагалі, ну, в принципі, неважливо, кава то чи чай, що вживаєте, нехай сьогодні принесе вам радість. Але говорити будемо сьогодні таки про каву, тому що день до цього нас підштовхує. Назар, чай чи кава? От, кава, однозначно. Однозначно. Я з тобою солідарно підтримую. Друзі, ви можете тим часом долучатися до нашої розмови. 770242, код міста Луцька 0332. Наші телефонні лінії вже відкриті. Телефонуйте станом на цю хвилину. Можете ділитися своїми смаковими вподобаннями, що полюбляєте вранці, від чого прокидаєтеся. Чай чи то кава. От ми з Назаром сьогодні, не знаю, чи зробили правильно чи ні, але от на швидкоруч каву заварили просто насипавши і заливши гарячою водою. От так ми сьогодні поспішали, так ми сьогодні готували каву. Правильно це чи ні, сьогодні будемо це з'ясовувати, до речі. Також, друзі, сьогодні обов'язково привітайте усіх своїх знайомих інженерів або всіх тих, хто причетний до інженерної справи, адже, як інформує сайт ділова.мова.com, сьогодні Всесвітній день інженерії. І те, що нам вдалося знайти на просторах інтернету, відгуки від представників цієї професії, стверджують, що професія насправді не є легкою. Я, наприклад, взагалі уявлення не маю, з чим, як на практиці працюють інженери, що їм дає силу для розуму, тому що з моїм гуманітарним складом взагалі уявити якісь технічні речі інколи доволі складно. Але водночас з тим стверджують інженери, що професія цікава і захоплююча. Адже саме у цих людей народжуються в голові нові ідеї, і саме тому часто саме вони роблять якісь відкриття і створюють нові винаходи. Тому продовжуйте в тому ж дусі з професійним святом. Так, і трішки ще повернемося саме до історії цього свята, власне, історії інженерів. Спочатку інженерами називали людей, які керували військовими машинами. Поняття «громадський інженер» з'явилося у 17 столітті в Голландії, застосовано до сфери будівництва мостів і доріг. Потім інженери з'явилися в Англії, ну і далі в інших країнах. Також сьогодні тут таке приємна інформація, ну, та для мене особисто. Я думаю, Назар, зараз ти теж розділиш мою усмішку. Також сьогодні, як повідомляє цей же сайт, сьогодні у світі означають день народження міні-спіднички. Саме 4 березня 1965-го в вітрині лондонського магазину вперше з'явилася спідниця незвичайної на той час довжини на 15 см вище коліна. І саме цей день уже дав старт абсолютно новій епосі в сфері моди. Так, знала би автор цього дизайну Мері Курант, наскільки і далі дизайнери підуть іще. Ще вище. Ще, наскільки вони вище візьмуть планку, як то скажемо. Але менше з тим, дизайнер Мері Курант навіть отримала за цей свій, можна сказати, винахід, яким також дуже пишається і радіють, мабуть, чоловіки. Отримала орден з рук самої британської королеви. От не зраджують традиціям лише після появи міні-спідниць, це шотландці. От цей кільт у них незмінний все одно відносно довжини. Ну, сьогодні ми не рекомендуємо, мабуть, що одягати міні-спідниці, тому що, незважаючи на те, що весна ніби то вже і постукала до Волині, і нібито навіть і увійшла, впевнено, так судячи з тим,
температурних показників, але все одно подбайте про своє здоров'я, ще поки не рекомендуємо одягати міні-спіднички. До речі, день вже, наприклад, стає довшим. Це от відчутно. От ми сьогодні перед самісіньким ефіром, от після такої зимової сплячки, звикли бачити ще зорі у цей час, а ось вже ні, вже світає, друзі. Тож, дівчата, ви поки що не спішіть, ще встигнете, але так потрошки вже можете десь із просторів своїх шкафів діставати свої улюблені міні-спідниці або вже якісь приглядати, можливо, нові, які там по сезону, ми не знаємо, але незабаром побачимо, як то кажуть. Хлопці, ви теж можете перевірити свій гардероб, можливо, хтось таки носить. Окей. Так, не соромтесь діставати свій кілт, що він у вас є. Також, друзі, як інформує сайт ділова.com, сьогодні день цікавих фактів про ваше ім'я. Тому, якщо ви ще не знаєте історію походження свого імені або якихось цікавих фактів про своє ім'я, сьогодні якраз маєте змогу таку актуальну про це дізнатися, або також, якщо своє добре знаєте, можливо, дізнайтесь про ім'я своїх знайомих, друзів, близьких, родичів. Тож, трошки більше відкриєте інформації про близьких вам людей. І ми сьогодні обов'язково поділимося і розповімо про все те, що нам написали власники абсолютно різних імен, відповідаючи на це наше ранкове запитання у Фейсбуці. Можливо, ви почуєте і значення свого імені, матимете змогу перевірити, так воно чи не так, чи справді ім'я впливає на ваше життя, характер, на ваше ставлення і ставлення до вас. Словом, оголошуємо ранкове запитання цього дня. Тож, чи знаєте ви, що означає ваше ім'я? 77-0242, код міста Луцька 0332. І нагадаємо про те, що ми вже в онлайні у Фейсбуці. Можна там не лише дивитися онлайн, а й долучатися до онлайн-чату під трансляцію, де також можна залишати свої відповіді на це запитання. Отож, друзі, поки що невеличкий прогноз погоди, все-таки, щоб вже вирішити питання з тими спідницями і щоб одягом розібратися в ньому остаточно, а далі повернемося до студії і будемо зачитувати ваші коментарі. У магазин «Два кольори» зайдіть, для рукоділля все купіть. Для вишиванки, для картини і для браслету намистини. Доступні ціни, якісний товар. Ми завжди будемо раді вам. За даними Волинського гідрометеоцентру, у середу 4 березня в області та Луцьку очікується хмарна погода, часом дощ. Температура повітря по області вночі 2-7, тепла денної пори 5-10 зі знаком плюс. У Луцьку нічної пори 3-5, в день 7-9 градусів тепла. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вітання, вітання усім, привіт, доброго ранку. Ми повертаємося, працюємо у прямому ефірі, ви дивитеся «Суспільне» в Волині. І от ми от з Назаром вже такий зробили короткий огляд тих коментарів, які ви залишили, відповідаючи на наше ранкове запитання. Готові поділитися. Сьогодні, нагадуємо, говоримо про значення ваших імен, тому що сьогодні, ну, такий день сьогодні, що зробиш? Ну, день цікавих фактів про ім'я. Отож, друзі, досить цікаво відповів Юрій Стойда. Він елементарно. Юрій – це поєднання англійського і українського слова. Англійською «ю» дорівнює «ти», українському «рій» – «багато». В результаті Юрій дорівнює «величний». От я от ніколи не думав, що «інна» означає «бурхливий потік».
От в тебе є знайомі з таким іменем? Так, є. От дивись, от Інна Петрівна, саме так названа користувачка в Фейсбуці, яка відповідає, пише, що її ім'я Інна означає бурхливий потік. І от підтверджуєш от так за спостереженнями? В принципі, щось є в цьому, знаєш. Це як, я дивився фільми, знаєш, там, де про індіанців, і вони так якось і називаються, там, бурхливий потік, там, ще якимись іншими такими цікавими, там, ну, тобто, саме такими назвами. Ми зараз розібралися не тільки в значенні імені Інна, а ще й в походженні. От Назар думає, що це походить від індіанців. Так. Так, Надія Дунець-Томчук пише. Я так думаю, що всі знають, що означає моє ім'я Надія. Якщо не знають, так догадується, я думаю, що все ж таки означає ім'я Надія. Бачите, жаль, що нас ще Любов ніяк не відписала. Так, і Віра. От я от якраз намагаюся віднайти от таке на швидку руч, що вдасться знайти про значення імені Надія. От сайт today.org.ua зазначає, що Надія – це дуже домашня, хазяйновита, працьовита і дуже конкретна дівчина, яка має таке ім'я. Ну, не знаємо насправді, науково не підтверджено зв'язок імені з людською поведінкою, проте значення, в принципі, є. Ось так, Оксана написала. Так, іноземна, але Оксана, ви нас не єдина Оксана, я також на швидку руч знайшов значення імені Оксана в перекладі із, ймовірно, грецькою, означає мандрівниця, грецьке слово Ксенокс, чужий, чужоземний. Також це українська розмовна форма імені Ксенія. Так що, якщо у вас десь Оксанки постійно тягне в мандри, в відпустки побільше, знаєте, це вам так просто, як ім'я. Кажуть, да, це все ім'я. Це все ім'я. Іринка Богдан пише, що її ім'я означає мир. І от відразу під цим коментарем ще Ірина Сорокіна підтверджує це, що так, знаю значення свого імені. Ірина, мир, тобто, кажучи мир всім, можна і замінити так Ірину всім. Ну, мир всім. Так, нас, до речі, дві Ірини відписала. Ірина так поділилася мир, а інша написала просто так. Я собі знаю, ви ж запитали. Так, чи знаєте, та знаєте. То й майте. Назар, а ти про своє ім'я в курсі, знаєш, що означає? Так, я знаю. Моє ім'я означає Богом даний, даний Богові. Це там ще десь як також в школі любили це. Назарет. От, Назарет? Назарет. Це вже в інституті Назарет група. От Назарет, так, ну це більш таке релігійне ім'я. От також часто називають хлопчиків в Росії таким іменем, але більше все-таки в Україні. Так. І, до речі, дуже цікавий факт. От, буквально сьогодні, готуючись до ефіру, вичитав до ім'я. Мені дуже цікаво, як проводять ці дослідження, ті, хто пише саме ці факти, що хлопчики з ім'ям Назар часто чоловіки хворіють фарингітом. Я просто хочу провести окреме дослідження, як вони дізнаються саме ці дані, чи беруть якусь, не знаю, медичну статистику, чого саме Назар. Отож, називайте свою дитину ім'ям Назар, і ви вже, бачите, її прирікаєте на фарингіт. Ну, дивися, заходять в відділення, опитують всіх чоловіків, більшість представилися Назаром, ну, от, можливо, так і трапилось, а взагалі все зупиняється читати ці факти, тому що насправді, хто дивиться Ранок на Суспільному, має великі шанси взагалі не хворіти, тому що в нас тут виключно позитив і усмішка, а це, в принципі, початок того здорового настрою, здорового самопочуття. Ну, але я думаю, окрім перегляду нас на Фейсбуці і на тих платформах, де ви нас зараз бачите, варто ще й планувати якісь пригоди протягом усього дня і не лише сьогодні, а саме тому за кілька хвилин афіша дня в прямому ефірі. А
Отож, друзі, ще раз усім доброго ранку. Тільки інформація для тих, хто тільки що до нас приєднався. Далі у нас в ефірі афіша дня. Цікаві події, які відбудуться протягом тижня і не тільки в Луцьку. Отож, слухайте і обирайте, які будуть більше вам до вподоби. Отож, сьогодні, 4 березня о 15:00 в галереї «Мистецтв» відбудеться відкриття виставки скульптур Богдана Ясинського. 6 березня, 18:00, Волинський драматичний театр імені Шевченка запрошує на перегляд французької комедії «Обережно, жінки». Вистава, це таке важливе уточнення, вистава йде без антракту. Майте на увазі. У Луцьку організовують концерт до 8 березня «Правда жіночого серця». Музичний сувенір готує Волинська обласна філармонія. Запланувала його 8 березня о 16:00 в Палаці культури міста Луцька. Тепло своїх сердець і неповторність таланту даруватимуть академічний камерний оркестр «Кантабіле» Волинської обласної філармонії, художній керівник, народний артист України Товій Рівець. Чоловічий вокальний квартет «Акорд» у складі заслужених артистів України Андрія Зарицького, Олега Гонтаря, Віктора Мрочка та Миколи Палія. Також буде ансамбль танцю «Троянда» Луцького палацу культури учнівської молоді, керівник Ольга та Сергій Кравчуки. Народний артист України Василь Чепелюк, заслужені артисти України Михайло Лазука та Галина Овсійчук, співачки Ольга Поліщук та Соломія Денисюк. Ось такий масштабний анонс концерту до 8 березня, тому якщо ще досі не знаєте, що подарувати своїм близьким дівчатам, подружкам, майте на увазі, враження від концерту залишиться надовго, а цукерки зникнуть за вечір. 21 березня у світі відзначають День поезії, і саме з цієї нагоди 19 березня Управління культури з питань релігії та національностей та Волинська обласна філармонія запрошують шанувальників поетичного слова на перегляд програми під назвою «Пані Ключникова», де пануватиме, як стверджують організатори, синтез поезії, музики і театрального мистецтва. А любителі гострого слівця матимуть змогу оцінити волинську антологію сатири та гумору створів Івана Журавницького, Данила Братковського і Костя Шишка. У дійстві беруть участь поет Олександр Ірванець із Рівного, дует «Простір музики» з Києва, народний аматорський театр студія «Гармидер» із Луцька, художній керівник Руслана Порицька, спеціальний гість програми академічний камерний оркестр «Кантабіле». Концерт відбудеться 19 березня о 19:00 у Волинському академічному обласному театрі «Ляльок». Квитки продаються в касі філармонії на театральному майдані. 20 березня, от після того, як відійдемо від концерту до Дня поезії, 20 ж березня Волинський академічний драмтеатр знову ж таки запрошує на виставу під назвою «Номер 13. Неймовірні пригоди в готелі класу люкс». А от уже 22 березня на 18:00 Волинський академічний театр імені Тараса Шевченка запрошує виставу, яка вже давно в репертуарі цього театру, яка вже має своїх відданих глядачів. Трагікомедія на дві дії і три картини. Дуже проста історія. Ну і принагідно нагадуємо, що 7 березня спортивне дійство завдяки представникам бійцівського клубу «Гарда» відбудеться у Луцьку. Про це детальніше обов'язково розповімо у наших ефірах ранкових і дізнаємося більше. Суспільне Волині – інформаційний партнер події, тому стежте за анонсами. І на цьому афішу дня ми б завершували, проте що ж то афіша дня без анонсу тих людей, з якими будемо сьогодні знайомитися, спілкуватися в прямому ефірі. Отже, на початку ми вже вітали і принагідно робимо це ще раз. Друзі, сьогодні у світі означають День ароматної кави, тому можете зараз просто нахилитись до своєї філіжаночки і уникнути ковтка, але вдихнути цей запах на повні груди. І от як має пахнути насправді справжня добра кава, сьогодні будемо дізнаватися від нашого гостя, професійного баристи Євгена. Він уже готується до того, щоб завітати до нашої студії. І чи правильно ми з Назаром сьогодні робили, чи взагалі не поранили серце барист, заливаючи просто каву гарячою водою? Така собі лінива кава, добре це чи ні, сьогодні теж розповімо.
ми можемо вдатися до тактики. Один із моїх друзів сьогодні вранці, я був дуже часто вранці робить така, бодай, щоб не кинути тінь на себе. Також, друзі, до нас сьогодні завітає відома луцька танцівниця Леся Соломіна, яка із своїми підопічними в Грузії дуже добре себе зарекомендувала на одному із талант-шоу. Так, до речі, досить добре пройшли декілька етапів. Про пригоди дівчат тверк-танцівниць у Тбілісі будемо сьогодні дізнатися від Лесі. Також, так проводячи паралель, чи тверк – то професія чи ні? Сьогодні буде розповідати і відповідати на це запитання директор Волинського обласного центру зайнятості Роман Романюк. Дізнаємося про те, які заробітні плати сьогодні актуальні на волинському ринку праці, чи є пропозиції саме сезонних весняних робіт, та що роблять ці декілька тисяч магістрів-випускників, які у лютому отримали дипломи і пішли штурмувати, ймовірно, центр зайнятості. Які перспективи у людей без досвіду сьогодні у Луцьку і на Волині? Сьогодні теж про це будемо говорити. Ну, а поки наші колеги вже готують перший ранковий випуск новин, ну, аж ми їх уже чекаємо, а очікування краще триває з чим? Звичайно, з музикою, друзі, тому музична невеличка пауза, після чого чекаємо, дивимося випуск новин. Друзі, ще раз усім доброго ранку. Знаєте, напевно, з приходом весни вихідних чекаєш все більше і більше, сильніше, ніж зазвичай, але адже хочеться відпочивати більше на природі. Ну і я тільки за, тому що ми сьогодні з Назаром от вирішили, так собі навіть розмірковували. Я думаю, що можливо якось та цієї весни її реалізуємо. От такий суто такий чоловічий, такий виїзд на шашлички. От вже от пахне цим всім пікніковим настроєм. Ну, але маємо наших і менших експертів, які мають свою думку з приводу відпочинку та вихідних. Що скажуть герої нашої постійної рубрики «Хай малий малому скаже», давайте дивитись. Від роботи великої. Бо вони дуже багато працюють, і до того є вихідні. Від бігу. Бо вони багато працюють. Від роботи. Від добрих справ. Від роботи. Бігання дуже довго. Мама, коли ходиш туди-сюди, вона вже не може бігати. Вона вже весь дім перевернула до гори ногами. То тоді до цього є відпочинок. Так. А якщо забагато відпочивати, то не буде грошей. Так. Потреба відпочити від школи, від садочка і від своєї власної роботи. Так. Так. Вихідні потрібні від роботи, від важких речей, від хилитання там, від ходіння. Від пересовування. Я хотів два. Я хотів три. Я один. А я 9. Я би хотіла 4. А я би тільки 5. Я хотіла, щоб було 9. А я б 1. Я 3. А я 5. Я 4. Я 5. 500 днів я хотів. А я 1000. Я дивлюсь політики. А я граюся. Я мамі допомагаю. Я теж мамі допомагаю. Маленьку школу йду. А в іншому вихідному ми можемо йти на вулиці, дивитись мультики і що хочеш робити. Де вчора клеїв
на мальовку, на клітку. А я вчора малювала. Я роблю зарядку. Я допомагаю батькам деколи. А я деколи з братом б'юся. Козу дивлюся, мультики. Я пишу. Граю з Ангеліною. А я з тобою граю морський бій. І граю. Я гралась, прибирала, чистоту наводила, дивилася мультики, грала в гру, слухала магнітофон мій, їла і все робила. А я малював фарбами, олівцями. Що й теж це хотіла? Збавитись за снігу. А мене допускає, мама на стігу. А я граюся. Я йшла на санки. Я коли поїхав твітою, та то я на ліншіті, там де лазити. Можна їхати в село, на море, куди хочеш. На морі. Полізати з татом і схипи на дивані. Я з мамою з Андрою на ліншіті. Я мрію в Африку поїхати. Я мрію ходити на вулиці в парк. Я би хотіла поїхати на море, Діснейленд. Я вже там був? Я вже був на Чорному морі. Я ще хотіла, як там, аквапарк. Я би хотіла поїхати на море. І я. Також поїхати на кружку. В космос летіти хотів. Я теж хочу це на все. На світість хотів. І це хочу теж. І грати скільки собі захочу. Я теж хочу це. Усім доброго ранку, повертаємося до прямого ефіру, ви дивитеся Суспільне Волині. Ну і у нас перші гості, і ми раді їх зустрічаємо. Друзі, повірте, після цієї розмови, після цього знайомства, ваше уявлення про каву і спосіб її приготування і споживання, ймовірно, може змінитися. Тому що сьогодні у жартівливий такий день ароматної кави, у нас в гостях бариста Євген Болдін. Доброго ранку, Євгене. Ну і досить, в принципі, очікуване, я думаю, для вас запитання. Все ж таки, ви як бариста вранці, з чого починаєте? Кава чи чай? Ну, з утра я всегда начинаю, в принципі, в першу чергу з стакана води. Ну, тому що це лучше влияє на організм все-таки, ніж стакан кофе в начале. А потім, звісно, кофе. Кофе. Вранці якому? Які каві віддаєте перевал? Ну, я готовлю кофе методом V60, ну, або провер його називають. Вот. І... Это такая V-образная воронка, куда вставляется бумажный фильтр, засыпается молотый кофе, я его смалываю вручную, у меня же такая маленькая кофемолка, вот, и засыпаю, и готовлю из такого кофе, фильтр кофе. По суті, називається. Я просто вранці не завжди встигаю взагалі згадати, який сьогодні день, а вже треба виходити, то коли треба прокидатися, щоб ці всі маніпуляції провести. На самом деле, так, це, скоріше всього, вихідні. В робочі дні, в такі будні дні, то мені нет особо даже потребності, щоб готуватися кофе вдома, тому що я працюю з кофе, да, у мене там є всього. Ну, тобто робоче становище можна скористатися так. Ясно. Так от, повертаючись до вашої власної роботи баристою, скільки дозволяєте собі філіжанок кави там за робочий день випити? Ну, ви знаєте, скільки дозволяю, скільки випиваю, то ще раз більше, на самом деле, тому що в целом я могу выпить там до 6 эспрессо, до 8 даже, потому что на протяжении дня мы настраиваем помол, мы пробуем эспрессо, чтобы отдавать вот именно вкусные эспрессо. Вот. И в целом, конечно, рекомендуемо это там, я бы даже рекомендовал до 2 кофе, там, или до 2 допио, либо до 2 эспрессо, 3 максимум в день. Це було б комфортно для здоров'я. Тобто ви як бариста вимушено там після певної кількості приготувань кави мусите дегустувати. І таким чином ви жертвуєте всією своєю тахікардією, аритмією заради відвідувача. Є таке, але на самом деле
спасает банан, потому что он выводит кофеин из организма, плюс молоко или вода. Вот, чем больше воды пьешь, тем быстрее выводится кофеин, поэтому есть свои лайфхаки у бариста. Тобто 6 чашек кави, 6 бананів. Круто. Про банан, до речі, цікава штука. Вперше я особисто почув. Добре, якщо от враховуючи те, що більшість наших глядачів, можливо, не працюють баристами, і от в робочий будень не мають достатньої кількості часу, але вранці от кави, от потрібно, хочеться, відчувається. От ми з Назаром сьогодні просто взяли звичайну мелену каву і просто залили гарячою водою. От чи правильно це, так, чи взагалі так можна робити? Ну, на самом деле, вот такой метод приготовления, у нього даже є своє название, каппинг називається. Вот. І в цілому, це той метод, де кофе готується завжди, скажімо так, максимально стабильный рецепт можно придумать. И даже профессиональные дегустаторы, когда оценивают кофе, ищут там вот именно разные описания вкуса, дескрипторы, которые называются, то вот они готовят кофе именно так, то есть в чашке, заливают водой и потом капят его. В целом окей, это вообще хороший метод приготовления, быстрый. А я очікував, знаешь, бариста скажет, что точно бы зробили якийсь гріх святотатства и про него просто між таких речей не вимовляли. Просто единственный момент, то что всегда нужно, желательно использовать хорошую воду, потому что хороший кофе без хорошей воды это невозможно. Вот. И во-вторых, хороший правильный помол самого зерна і сам кофе, желательно. Добре, про те, як вибирати саму каву, ми поговоримо, але от тема води, тобто просто з крана в чайнику закип'ятити недостатньо, це ми зіпсуємо. Як до води потрібно ставитися? В цілому вода, в першу чергу, повинна бути м'якою, то есть именно очищена от всяких именно каких-то тяжелых веществ, вот от железа, от хлора и так дальше. Вот, но по красоте, скажем так, хорошо, когда вода еще имеет правильный химический состав, минеральный, ну вот, чтобы максимально классно взаимодействовать вот именно с кофе. Лучше всего, я бы рекомендовал, я дома готовлю на мошенске, вот так вот. Вот, она очень классно подходит, вот именно она такая нейтральная по минеральному составу, но при этом... Я перепрошу, сильно газована чи слабо? Не газована. Я думав, може, ще є й такий рецепт кави. На самом деле пробували на боржомі делать, но это невкусно, потому что там перенасыщенный минеральный состав, и, соответственно, ну, это уже химия там дальше, там, скажем так, решетка химическая заполнена, и некуда, скажем так, выделять вот этот вкус, и получается просто вода, окрашенная в цвет кофе. Ну, это холодный чай є, газована кава, чому б і ні. Власне, з водою ми вияснили, а от про цукор. Ну, да, по аналогії з чаєм, там зрозуміла історія, щоб повніше відчути смак без цукру. Як же з кавою? Скільки треба цукру, чи взагалі, бо є люди, які п'ють каву без цукру, і я взагалі не знаю, як це можна зробити. От сьогодні вранці як також вирішив спробувати, зовсім не те. Ну, на самом деле, сахар – це, ну, довольно-таки суб'єктивна річ, в першу чергу. Кожен вибирає для себе, пить сахар чи без сахару, але якщо кофе... Так, если вы приходите к профессиональным баристам, которые используют вот именно качественный кофе и правильно умеют его готовить, вот, то такой кофе 100% не будет горьким, он будет наоборот даже сладким, вот именно натурально сладким, и у него будет свой уникальный аромат, вот, потому что каждый кофе, даже каждое приготовление имеет именно уникальный свой вкус. И поэтому лучше, конечно, пить без сахара. Это можно просто, единственное, там, главное, первые два раза, может быть, сначала из-за привычки своей попробовать себя заставить, попробовать просто без сахара. Вот. Если это вкусно, а скорее всего, это будет вкусно, потому что даже вот к нам наши гости приходят, и мы многим тоже рекомендуем, всем. Вот. И говорим, что попробуйте. Некоторые соглашаются, пробуют и говорят, о, как так-то? Это правда вкусно и без сахара. Вот. Поэтому сахар в целом окей, это на вкус и цвет, как говорится, но при этом
Если это хороший кофе, то он усредняет вот до, скажем так, посредственного кофе. Если это плохой кофе, то лучше добавить сахар, и это будет посредственный кофе, это будет приятно. Окей, тобто, якщо хороша кава, можна, в принципі, обходитися і треба без цукру. Вообще смело. Добре, а як щодо інших спецій? Чи взагалі вони будуть доречні? Маю на увазі корицю або ж, не знаю, додати шоколад трішки тертий. Ваше ставлення особисте, і якщо варто це робити, то з якою кавою найкраще поєднувати? Ну, опять же, специи – это такая субъективная вещь, как сахар. Вот. Но, возвращаясь к тому, из-за того, что кофе есть свой вкус, то есть там, кофе из Бразилии – это будут именно шоколадные оттенки, это будут такие вот именно ореховые оттенки больше, с такой низкой кислотностью, если мы говорим про арабику. И, соответственно, там Кения это будет ягодная, это будет вот яблочная кислотность. Вот поэтому лучше пить без специй, но опять же, есть напитки, там авторские напитки у бариста, у кофеин и так дальше, которые готовят изначально вот именно с специями, там вываривают сам кофе специями, то есть, ну, имеет место быть, но, скажем так, смотря что вы хотите получить от кофе. Если хотите получить какой-то там свой напиток, скажем так, свой баланс вкуса, пожалуйста. Но тут это, скажем так, не запрещается, и кто как хочет. Вот. Но кофе есть хороший вкус, который можно прекрасно наслаждаться. От ви згадали про арабіку. Дуже часто в кав'ярнях пропонують суміш арабіки робусти. В чому насамперед відмінність між цими видами кави? І чи варто їх поєднувати, змішувати? Що таке поєднання може дати? Ну, в першу чергу скажу про различия між цими двома видами дерева. Кофейными. По сути, робуста – это дерево, которое больше похоже к нашей какой-то дикой вишне. Вот. Потому что, в принципе, вот именно кофейное дерево можно сравнить с какими-то там плодовитыми деревьями, которые вот у нас есть, там черешня, вишня и так дальше. Вот. Также и в Африке это такие же деревья, там, это такая же культура, вот, где есть, скажем так, более качественные деревья, вот первый сорт, вот, скажем так, этой кофейной вишни. По сути, это даже так и называется, кофейная ягода. Вот. И возвращаясь к вопросу, робуста – это как дикая вишня, она растет в более суровых условиях, в ней больше кофеина из-за этого, кстати говоря. Она такая неприхотливая к произрастанию и так дальше. Вот, арабика – зачастую это более, скажем так, благородное дерево, благородное растение, вот, которое требует за собой ухода, требует за собой качественного сбора урожая и так дальше. Вот, поэтому, скажем так, остается, опять же, на каждому на выбор для себя. Либо есть вишню дикую, вот, где-то собранную возле леса, либо есть вишню первого вот именно сорта, такую крупную, сладкую, вкусную. Вот, поэтому арабика или робуста, каждому решать, смешивать или не смешивать. Я бы не смешивал. Тобто, ну, але особисте ваше вподобання, пораду ми почули, та? Не варто змішувати. Ну, я так зрозумів з вашої розповіді про те, що робусту більше замовляють ті люди, які перед цим замовляли індичку дикого випасу, так, то після того і замовляють робусту. Окей, як тоді обрати каву вже ще не готову, а от в зернах або мелину для споживання і приготування вдома? На що в першу чергу звернути увагу? В першу чергу я б рекомендував обращати увагу на свіжість обжарки. Тобто, желательно, щоб було до місяця. І в цілому кофе живе там, до полутора місяця. От іменно вкус кофе до місяця, до полутора кофе, до полутора місяця, як який кофе. От, но перше – це свіжість, а второе – це степень обжарки, тому що там под еспрессо метод это надо более темные обжарки. Ну, желательно светлые вообще использовать, потому что качественное зерно только в светлую обжарку делают. Вот. Но при этом есть градация более светлая или более темная. Вот. И под эспрессо это там более темная обжарка будет, под фильтр кофе, который я говорил, как дома готовлю, то лучше использовать светлую обжарку.
Вот. А, и третий момент, там уже выбирать для себя страну произрастания, потому что каждая страна будет отличаться вот именно своим балансом вкуса, то есть какая-то более кислая, кислотная даже, так скажу, и какая-то будет более сладкая, более шоколадная, более ягодная, более там, цитрусовая, более фруктовая. То есть три такие моменты. Сверость обжарки, степень обжарки. По колеру. Да, угу. Да. И страна в целом, это окей будет. Все, и там уже в кофейне можете говорить, каким образом вы готовите кофе, если бариста понимает, о чем идет речь, что должно быть, вот, то он, скорее всего, может смолоть, вот именно под определенный метод приготовления. Поэтому в хороших кофейнях часто есть вот именно хорошие кофемолки. А в Луцьку взагалі ви балуєте клієнта от, в цьому плані? От, до вас що підходили не просто там мені американо, еспресо, а саме от, так, як ви тільки що говорили, от, якийсь дуже вишуканий напій. Яка частка от, поділяє культуру цю? Ну, на самом деле, ви балували клієнт? В цілому, вкус чувствують всі. Вот. И все понимают, что такое, ну, большинство, скажем так, все понимают, что такое более горький, неприятный вкус, вот просто неприятный. Или такой приятный, сладковатый, с фруктовыми нотами. Вот, поэтому мы, скажем так, рекомендуем всем вот так же и фильтр, и черный кофе, и кофе с молоком пить. Но в целом, да нет, просто здесь нет ничего особенного в фильтре кофе. Фильтр кофе в плане того, что это не гурманский какой-то напиток, который нужно сидеть с топыренным мизинцем и пить это. Вот. Нет, ну это приятный кофе, который желательно там каждый день пить, если вы пьете каждый день кофе. Вот, поэтому, да нет, я бы не сказал, что какая вот одна популярнейшая зараз? Вот что наичастейше замовляют протягом дня? Вообще, я заметил такую тенденцию, я уже немного, конечно, в этой сфере нахожусь, но около 4 лет, вот, и заметил такую тенденцию, то, что раньше всегда был кофе с молоком, капучино. Это топ продаж, это всегда и везде было, либо там где-то в таких кофейнях, которые используют сироп, там вот кофе с сиропами и так дальше. Ну, вот. И сейчас и растет тенденция на то, что люди пьют больше фильтр кофе, вот, особенно когда в кофейне есть фильтр кофе, и он вкусный, вот, тогда люди больше берут фильтр кофе. Как ни странно, кофе без молока и берут больше, да. Хотя раньше всегда и везде. Я в Киеве работал, я работал в Луцке, работал в Москве, и везде капучино, а сейчас уже фильтр кофе. Друзі, мені здається, що вже восьма, майже восьма на годиннику. Захотілося кави. Усім, хто прокинувся щойно, доброго ранку. Дякуємо, що дивитеся Суспільне Волині. Мені здається, що після цієї розмови варто все-таки переглянути те, що у вашій часті зараз, те, що ви п'єте або плануєте пити. Думаю, що розмова з Євгеном трішки змусить нас усіх, ну, принаймні, мене вже теж змусило переглянути споживання кави вдома. Євгене, дякую вам велике за те, що розповіли. Євген Болдін, бариста у прямому ефірі. От трішки така от ностальгічна в мене нотка заграла після того, як ми подивилися наших наймолодших експертів ще на початку нашого ефіру. От я передав своє дитинство просто. От, ну, впевнений, що у багатьох була така ситуація, коли от вам мама або бабуся або тато дали щось їсти, там суп чи борщ, ви його їсте, але в якийсь момент розумієте, що все далі не вилізе, але батьки не здаються, та батьки не опускають руки і все-таки заставляють, змушують от просто доїсти те, що залишилося в тарілці. І які тільки аргументи не наводили. І що це твоя сила. І за здоров'я мами, тата, сестрички, братика і так далі. Ну, словом, ну, було ж таке? Да.
там використовувалися різні маніпуляції, давався шалений заряд мотивації. Ми тоді ще не знали, що це слово означає, але десь відчували тоді, коли за маму, за тата, за всіх родичів. А зараз інколи так згадаєш ті часи, і так хочеться, то все-таки такого інколи маминого супчика, бабусиного борщика. Але, друзі, повірте, ви можете все-таки спробувати готувати це і в домашніх умовах. Отже, суп за 2 хвилини. Зараз побачимо, як це можливо. Історія супу настільки ж стара, як і історія кулінарії. Слово «суп» походить від французького «soup», а воно від латинського «супа», що в перекладі – хліб, розмочений у відварі або бульйоні. Однак, як страву, суп у сьогоднішньому розумінні, який став щоденною їжею, склалося 5 століть тому з появою міцного посуду, здатного витримати процес приготування. При цьому в холодних країнах і регіонах суп виник набагато раніше. Наприклад, у стародавньому Китаї його варили за 100 років до нашої ери. І хоча способи варіння, традиції, рецептура супів складалися раніше, але широке розповсюдження в Європі супи отримали до 18 століття. Слово «суп» з'явилося лише в часи Петра І. Відваром в стародавні віки називали м'ясні, рибні й овочеві бульйони. У національній кухні будь-якої країни існують рецепти цієї страви. Суп готують як влітку, так і в зимовий період. Супи допомагають насититись і відновити сили, підвищити тонус. А лікарі впевнені в корисності супів навіть під час хвороби, прописуючи хворому легкі бульйони і овочеві супи для відновлення сил. На думку медиків, супи благотворно впливають на систему травлення організму, стимулюючи вироблення ферментів і шлункового соку. Також супи є профілактикою серцево-судинних, шлунково-кишкових і навіть онкологічних захворювань. Але важливо пам'ятати, що не можна зловживати м'ясними, рибними і грибними супами тим, у кого підвищена кислотність шлункового соку, а також людям, схильним до утворення каменів у нирках. У світі налічується приблизно 150 типів супів, які поділяються на більш ніж 1000 видів. При цьому кожен вид має варіанти. Основні види супів класифікують за такими категоріями. Перше – по температурі подачі – холодні і гарячі супи. Друге – по калорійності – легкі і ситні або ж наваристі. Що стосується національностей супів, то серед яскравих представників – борщ, солянка, окрошка і розсольник. Також відомі грузинський суп харчо і іспанське гаспачо, французький цибульний суп і датський гороховий суп з копченостями. Любителі східної кухні знають японський місо-суп, китайський хого і в'єтнамський фо. І цей список можна продовжувати довго, у світі тисячі рецептів супу. А серед незвичайних є японський суп з локшини і шоколаду, карибський з ігуани, польський пивний суп і африканський з кави, бананів і бруду з підніжжя Кіліманджаро. Тому, відзначаючи Міжнародний день супу, звичайно ж, традиційним застіллям віддайте перевагу незвичним рецептам супу, а вишуканому та нетрадиційному. Отож, приємного апетиту! У лютому відбулось вручення дипломів випускникам-магістрам волинських університетів. Кілька тисяч кваліфікованих фахівців уже на ринку праці. Про позитивні та негативні аспекти працевлаштування на Волині поговоримо з директором Волинського обласного центру зайнятості Романом Романюком. Доброго ранку. Доброго ранку. Роман, наші вітання. Якщо я не помиляюсь, наша перша з вами зустріч в цій студії у новому 20-му році. Саме так. Якщо так підсумовувати, 19-й, з чим закінчили і як почали новий 2020-й? Закінчили з результатами, починаємо з оптимізму. Все як завжди. Підводимо підсумки року, тому що кожен період, який закінчується, десь аналізуємо, збираємо весь той урожай, який протягом року напрацювали. Ну, а звичайно, 20-й рік розпочинаємо з новими викликами, з новими ідеями. Ну і, власне, сьогодні маємо вже 2 місяці, які пролетіли дуже швидко. Час просто нестримно швидко біжить. І вже березень маємо вже випускників, як ви зосередили свою увагу, навчальних закладів. Я скажу так, що
Приємно, що, знаєте, десь трішки змінені стереотипи, бо як я колись раніше навчався, то випускники завжди були це травень-червень. А сьогодні ми дійсно маємо отак січень місяць, лютий, і вже є випускники, диплом, візитівка в доросле життя. І, будь ласка, люди до праці, називається. Я скажу, що більшість із цих молодих людей, навіть спілкуючись із ними, вони вже собі розуміють, де вони будуть, ким вони будуть і де працевлаштовані. Адже сьогодні ця суперпрогресивна молодь, вона ж не чекає, коли отримує диплом. Тому що диплом – це вже швидше така, ну, формальність. А реально це є знання, це є ґрунтовні, змістовні знання. І на другому, третьому курсі молоді люди, студенти вже для себе починають себе реалізовувати. Йдуть на практику, йдуть вже шукають десь різні підприємства. Ну, для того, щоб розуміти, що п'ятий курс, і ти повинен вже не просто стати, знаєте, перед відкритим питанням, а куди я, а що, а вже безпосередньо себе реалізовувати. Тому я вірю, що більшість із них, ну, звичайно, є різні моменти, різні випадки, але більшість із них уже сьогодні мають розуміння, де будуть працевлаштовані і де будуть працювати. Окей, а та частка, яка все-таки залишилася ще в роздумах до моменту отримання диплому і от після вручення вперше задумалась про працевлаштування, тому що ви говорите позитивно і дуже впевнено, але чи так само позитивно і з простягнутими руками чекають цих випускників роботодавці без попереднього досвіду роботи? От саме тому цікаво, наскільки зараз тенденція серед роботодавців, на що робиться ставку? На молодий ентузіазм, знання і перспективу, і можливість навчати цих людей? Чи все ж таки людину досвідчену вже з досвідом? Ви знаєте, що і ринок праці, і життя, взагалі воно таке динамічне, все постійно змінюється. Якщо, знову ж таки, взяти 10-15 років тому, коли я закінчував університет, то тоді дійсно стояло питання те, що шукаєш роботу, і зразу кругом у вакансіях стоїть досвід роботи. А де ж його взяти, коли ти тільки випускник вузу? То сьогодні ситуація зовсім інша. Ситуація сьогодні пов'язана з тим, що велика кількість робочої сили відверто поїхала працювати за кордон. І сьогодні роботодавці потерпають від нестачі робочої сили. І сьогодні в пріоритеті для роботодавців це якісні показники працівника. А вже далі стоїть досвід, вже конкретні знання, практичні вміння і так далі. Саме ключове, от роботодавець сьогодні приймає на співбесіду молоду людину – це бажання. Бажання в молодої людини працювати активно, інтенсивно, прогресивно. Ну, от просто, знаєте, як я говорю? Якщо очі горять, ти вже на 50% мій працівник. А інші речі – це вже ну, специфіка того чи іншого підприємства чи виробництва, вона різна. Це вже в процесі можна підтягувати, навчати. Сьогодні роботодавці готові немалі кошти і вкладають в знання працівників, підвищення їхньої кваліфікації. Саме ключове. Прийшла людина з бажанням працювати, ти вже з великою ймовірністю наш працівник. Ну, тобто, хто хоче, шукає можливості, так? 100%. Дивіться, ми розвиваємося так просто великими темпами, наш світ, суспільство, з'являються навіть якісь нові слова, про які ми тільки недавно знали, там, гаджети і все інше, в професіях. Що, можливо, цього року з'явилися якісь у вас вакансії, професії, про які навіть ви от перше чули, що ви в цьому ринку от завжди? Ну, загалом, останні, якби, роки, вони характеризують, як фактично такий показують нам приклад введення нових професій, які гучно звучать, які навчальні заклади практично ще не навчають, але такі професії є. От, до прикладу, у вас буквально пару хвилин тому був гість бариста. Ну, такої професії ще років 10 тому ми навіть і не чули. А сьогодні вже бариста – це практично в кожному хорошому закладі, де класно хочуть приготувати і запросити споживати каву, да, це є бариста. Ми бачимо, а ви яку каву п'єте? Смачну. Бажано гарячу, з цукром. Наступні, які, знову ж таки, в сфері обслуговування ресторанно-готельного бізнесу. У нас з'явилися такі піцейоли. У нас з'явилися, якщо я не помиляюся, ті, хто готує суші, можливо, суші-йоли. І інші, знаєте, такі, от барбершоп. Сьогодні в тренді, ну, сьогодні це останні роки, це борода от чоловіків, і, ну, відповідно, догляд за нею. Повідкривалися барбершопи, відповідно, професія барбершопер. І це таке, що не було раніше. Нові цікаві. Но світові тенденції, знову ж таки, показують по прогнозу ринку праці,
Я думаю, що до України це буде трішки довше, як зазвичай до нас доходять і технології, і все решту. Зокрема, сьогодні в Сполучених Штатах Америки активно використовується професія оператор цих літальних об'єктів, квадрокоптерів. Тому що за допомогою квадрокоптерів сьогодні доставляють пошту, доставляють якісь певні елементи продуктів харчування в офіси. Це просто оператор, який стоїть за пультом і управляє. Знову ж таки, прогноз. Сьогодні в тренді в Україні IT-технології, відповідно, програмісти. Сьогодні програміст в Україні заробляє досить чималі кошти, сидячи десь в офісі чи вдома, пишучи програми. 2, 3, 5 тисяч доларів. І сьогодні це дуже модно і високо оплачуємо. Но світовий тренд показує про те, що за 5-10 років програмістів на ринку не потрібно буде. І така професія пропаде. Чому? Бо для написання програми буде штучний інтелект. Адже штучний інтелект і, відповідно, програма – це алгоритм. Алгоритм, який буде писати штучний інтелект, не потрібно буде фізичного людського. І багато іншого, розумієте, сьогодні автоматизація, роботизація, вона якраз спонукає, що багато професій і робіт, ті, які реально робили люди руками, вони пропадають. А ви ці спостереження зараз бачите на основі того, що у зв'язку з такою автоматизацією відбувається вивільнення певної кількості працівників на підприємствах, відповідно, вони потрапляють вже безробітними на біржу праці, фактично, до центру зайнятості. Дивіться, я би сказав так, для України це не є аж так яскраво характерно. Це я говорю про такі світові тенденції. Як сказати, масового вивільнення по Україні, я його сьогодні відверто не спостерігаю, як такого масового. Звичайно, скорочення промисловості в нас, виробництва, зумовлено тим, що робочі місця просто ліквідовані. В зв'язку з тим, що просто закрилися підприємства. Це не тому, що тенденції там автоматизації, підприємства закрилися. І люди получилося на ринку, які сьогодні поїхали в пошуках кращих заробітків за кордон. А от якраз ми тут говоримо, що не про закриття підприємств, а про просто сучасні тенденції розвитку суспільства в частині IT активно. Дивіться, що за 20 років, починаючи від цього такого величезного мобільного телефона, який був прив'язаний ще до шнурка. І сьогодні ми маємо супергаджети, про які ще 15 років тому комп'ютери навіть не були такої потужності, як сьогодні в кожного із нас гаджет. Ну і взагалі ці тенденції, вони зумовлюють, знаєте, що одні професії появляються, інші дуже багато зникає. От що дуже цікаво, знову ж таки, сьогодні в нас серед вакансій є велика кількість водіїв автотранспортних засобів. Зокрема, водії по службі доставки, логістики, міжнародні автоперевезення. Реально є велика потреба. Так, світові тенденції, через 10 років водіїв не потрібно буде. Тому що автомобілі будуть споряджені GPS різного роду датчиками, які будуть виконувати по наміченому маршруту переміщення і доставку вантажів. Автоматично з прив'язкою до супутників, до інших речей. Ну, це реалії. Тобто, ці фантастичні фільми, які ми сьогодні з вами спостерігаємо, я вважаю, що років 10, 20, 30 – це повністю все реально. Що сьогодні найбільше шукають? Кого найбільше шукають працівники? Роботодавці з яких сфер більше потребують працівників? І які от зараз на Волині, в Луцьку такі гарячі вакансії? Найбільше, звичайно, як я говорю, це водіїв та транспортних засобів. Чому? Бо багато поїхало водіїв хороших, досвідчених, кваліфікованих працювати за кордон. Сфера ресторанно-готельного бізнесу, обслуговування, тобто це офіціанти, знову ж таки, бармени, кухарі. Все те, що ми бачимо навколо нас, сьогодні активно розвивається. Сьогодні багато кав'ярень, багато різного роду закладів громадського харчування. Відповідно, є потреба в великій кількості персоналу. Що саме таке важливе? Є хороші просто заробітні плати, знову ж таки. Водій автотранспортного засобу, міжнародні автоперевезення – 30 тисяч гривень. Це вже, будь ласка, сьогодні. Директор департаменту – це як чиновницька, власне, посада, держслужбовець – 20 тисяч гривень. Головний бухгалтер для багатьох роботодавців потрібний сьогодні теж від 15 до 25 тисяч гривень, залежно від складності. Є директор автосалону, директор станції техобслуговування, якщо брати таких топових вакансій. Ну, а взагалі,
Ну, кажу, це є робітничі професії. В більшості, якщо брати по кількості, це є робітничі професії. Це те, що сьогодні потребує реально роботодавець, адже багато кваліфікованих, хороших робітників поїхало працювати за кордон. То робітничі професії в тренді, можна сказати, зараз так на ринку. Великі потреби. Великі потреби. Так. А як із творчими професіями, яка зараз ситуація? Я наведу один маленький приклад. Телефонує до мене знайомий і каже: ну, ви ж займаєтеся працевлаштуванням, допоможи мені працевлаштувати доньку. Класно. Кажу, а яка освіта? Чим займається? Ну, вона щойно закінчила, і професія там називалася щось схоже диригент оркестру. Хороше, гарно звучить, напевно, суперпрофесійне, але от власне питання, а куди працевлаштувати дану особу? Диригент оркестру. Чи в нас багато таких оркестрів, чи в нас багато таких варіантів? Ну, власне, я запропонував, оскільки це людина якби творча, це напрямок культури, безумовно. Поки що в процесі пошуку, але розумієте, є просто дуже вузько спеціалізовані професії, яких ну, реально на ринку не є такої великої потреби. І надзвичайно складно безпосередньо, згідно спеціальності, працевлаштувати даного працівника. Тому я би просив і людей, і молодих людей, розуміючи, що здобуття професії до душі, там, до вподобань – це класно, але дивіться на 2-3 кроки наперед. Ви здобудете сьогодні професію, а потім треба себе реалізовувати по цій професії. Де? Можливо, у вас є думки, амбіції відкрити якусь свою приватну там творчу школу. Ну, можливо, для прикладу. Тобто трошки ширше, розширяти для себе конкретно вже йти з прицілом, де я зможу із творчим цією професією, так там важливо там музикантство. Це взагалі ідеально. Це ідеально, якщо ви маєте розуміння, що ви здобудете професію, знання і себе реалізуєте конкретно кудись. А от якщо є бажання, як ви кажете, розпочати власну справу, чи можна це почати з підтримкою центру зайнятості? Безумовно, і в 2019 році 151 особа з категорії безробітних з нашою допомогою розпочали підприємницьку діяльність. Напрямки і сфери бізнесу дуже різні. Звичайно, в більшості це торгівля, це сфера обслуговування, знову ж, це все те, що більше нас оточує. Але є різні, які надають і бухгалтерські послуги, які відкривають станції техобслуговування, які починають займатися вирощуванням, до прикладу, равликів там, чи риби в штучних водоймах. Ну, тобто засаджують плантації різного роду культурами, малини, там, полуниця, наприклад. Все те, що реально сьогодні в тренді. У цих історіях яка роль центру зайнятості? Це якесь фінансування конкретно, інформаційна так. діяльність? І те, і друге, і п'яте. І повірте, що постійний супровід. Адже ми допомагаємо людині написати бізнес-план. Тобто людина не просто має думку, має бажання. Це пише бізнес-план. Потім відправляємо на 2 тижні на курси підприємець-початківець. Для того, щоб особа якісь мінімальні знання підприємця-початківця, юридичної складової, податкової, отримала. Після того захищає бізнес-план перед комісією і ми видаємо фінансову підтримку. Одноразову допомогу на відкриття підприємницької діяльності. Ну, що дуже важливо для мене, ми не залишаємо людину сам на сам з проблемами і з тими викликами, які в неї є. Ми продовжуємо вести супровід. У нас є центри розвитку підприємництва в кожному місті, і людина приходить, зустрічається. Ми часто проводимо цільові такі зустрічі з працівниками ДФС, з працівниками різних інших контролюючих правоохоронних органів, щоб давати відповіді цим людям, з успішними бізнесменами, які діляться досвідом і практикою своїх перших кроків. Ну, і таким чином ми забезпечуємо супровід. Супровід і підтримку. Що майбутньому підприємцю для цього потрібно? З чим іти, окрім ідеї і бажання до центру зайнятості? Тут ключовий момент, що ми видаємо цю одноразову допомогу на відкриття підприємницької діяльності безробітній особі. Тобто людина, яка стоїть в нас на обліку, яка є в статусі безробітної особи і виявила бажання розпочати підприємницьку діяльність, тоді йде оце по процедурі. Отримує допомогу, супровід і відкриває підприємство. Чи потрібен якийсь стартовий бізнес-план відразу, чи це в процесі? Це в процесі, головне, знову ж таки, бажання і усвідомлення тих ризиків, які людина бере на себе. Якщо ризики таки зіграють, вистрілять, які можуть бути наслідки для цього підприємця уже? Чи є такі ситуації, коли потрібно повернути фінансово цю допомогу? Немає.
Ця одноразова допомога є безповоротною. Ми розуміємо, що підприємницька діяльність – це дійсно великі ризики. А коли безробітна особа, відповідно, досвіду вона не мала ведення підприємницької діяльності, тому ризики тут ще більші, виходить. І повертати кошти не потрібно. Це життя, буває по-різному. В когось вийшло, комусь вдалося себе реалізувати, а хтось розчарувався, а хтось з якимись труднощами зіткнувся. Допомога одноразова, безповоротна, наш супровід і підтримка, тому що ми зацікавлені, щоб ця людина себе активно реалізувала. Якщо вона стане успішним підприємцем, то завтра створить 2-3-5 нових робочих місць. А як щодо цільового використання? Відповідно до бізнес-плану. Тобто, але якісь відхилення від бізнес-плану, враховуючи умови, які, можливо, змінились під час ведення бізнесу старту? Все, що буде в здоровому розумінні того, щоб підприємець ставав успішним, будь ласка. Про які суми йдеться? Отут якраз і ключове. Багато телеглядачів і знайомих думають, що це якісь величезні суми коштів. Звичайно, це умовно, я так називаю, символічна одноразова допомога, тому що середній розмір допомоги по безробіттю от в минулому році, якщо на 151 людину поділити, то це було 35 тисяч гривень. Це є зовсім небагато для того, щоб, для прикладу, розпочати там бізнес агронапрямку. Да? Ви за ці кошти не купите трактора, ви за ці кошти не купите якогось дороговартісного обладнання. Але ці кошти – це, знаєте, така додаткова мотивація людині, що отримала кошти від держави, і потрібно їх, відповідно, реалізувати, себе реалізувати за ці кошти. Це перший якийсь такий невеличкий стартовий капітал на оформлення документації. Дуже часто буває, що потрібні мінімальні якісь речі. Ці кошти є невеликі, звичайно, але знаєте, мова ж не тільки про кошти. Мова якраз йде про цей супровід. Інформаційний, консультаційний, комунікація з успішними підприємцями, які вже працюють. Наша повністю допомога. Ну, в комплексі це є дуже, досить такі хороші результати дають. 151 особи в минулому році закрили підприємницьку діяльність лише 11. Зі 151. Так. Друзі, ось такий заряд мотивації цього ранку від Романа Романюка, директора Волинського обласного центру зайнятості. Що можу сказати від себе? Хто шукає, той знайде. І це не лише про роботу. Романе, хто стукає, тому відкриває. Дякуємо вам велике за час, який знайшли для нашої розмови. Друзі, на вулиці весна, а весна завжди це хороший і позитивний настрій, класна погода. Ну і, звичайно, як же уявити весну без перших весняних квітів. І тим паче, фактично за кілька днів до дня 8 березня, та й в принципі неважливо, який день, тому що є така у чоловіків властивість і слабкість все ж таки дарувати квіти не лише 8 березня. І от наша колега, флористка Юлія Шаульська покаже, як можна не просто банально презентувати квіти, а красиво їх оформити в класну композицію. Як це зробити? Давайте дивитись. Доброго ранку, шановні телеглядачі! Радо вітаємо вас в майстерні флориста. На вулиці весна. І хочеться тепла, сонця, світла і кольорових барв не тільки назовні, а й в душі. Для настрою гарного ми сьогодні вам хочемо запропонувати композицію з живих весняних квітів. Для цього нам потрібно взяти первоцвіти. Це ті квіти, які зацвітають весною самі перші. Я хочу використати різні барви. Це жовтий нарцис, дуже гарна така от фіолетова віола, в народі вона називається братики ця рослинка. Далі біленький алісіум, який має приємний медовий аромат, і люди його називають медок. Маргаритка, або кажуть на неї сльози Божої Матері, теж дуже гарна, про неї є легенда. І примула. Можливо, ми не використаємо всі ці квіти, це залежить від форми, в яку ми будемо висаджувати їх, але кольорові барви, кольорова гама, вона повинна бути різнокольорова, яскрава, приваблива і така, яка піднімає настрій. Вибрали ми для цього зовсім таку не сильно естетично гарну пластикову форму.
Для цих вазончиків можна абсолютно вибрати любе. Це відерце, якийсь дерев'яний ящичок. Він може бути не сильно новий, він може бути якийсь потертий, тому що ми його будемо декорувати природніми матеріалами. Для природних матеріалів ми взяли мох, взяли палички винограду, і в нас є стабілізований мох. Це зараз досить таке трендове, модне направлення. Для декорації обов'язково потрібен нам такий пістолет з гарячим клеєм. Наносимо клей гарячий на пластик. Цей мох досить гарно чіпляється. Білого пластика не видно. Ми постаралися його прикрити в тих місцях, де він найбільше проглядається. Мохом заклеїли поверхню і зверху ще додали гарні такі з винограда палички. Тобто наша мета – чим побільше природнього матеріалу. Так, по правилам висадки на дно застеляється дренаж, щоб коріння в рослин дихало. Коли ви підливаєте, не виходило закисання ґрунту. Цей ґрунт мав можливість, коріння мало можливість дихати. Самий гарний, самий яскравий – це нарцис дрібноквітучий. Ми його візьмемо в центр нашої композиції. Цибулькові рослини, в чому дуже вони вигідні для весняних композицій, цибульку не обов'язково глибоко ховати в ґрунт. Вона може виглядати. І це зараз наразі дуже так модно і сучасно, коли цибульки виглядають над композицією. Далі ми візьмемо маргаритки. Є дуже цікава легенда про квіти маргаритка. Це рахується квітка Божої Матері. Коли Ісуса Христа розп'яли, вона йшла вбита горем і сильно плакала. І де падали її сльози, виростали такі чарівні дрібненькі квіточки різного кольору – білі, рожеві, червоні. Вони самі перші весною з'являються з-під снігу, дуже гарні, ніжні і тендітні. Ось така прекрасна є легенда. А для нашої композиції вона має прекрасний червоний яскравий колір. Далі алісіум. Алісіум буде створювати весняний настрій 100% своїм запахом, своїм кольором, своєю ніжністю. Алісіум має здатність трішечки-трішечки розплітатись. Він заплете вам цю композицію потім по цілому периметру. Так, в нас є ще віола. Для всіх цих рослин не потрібно багато місця. Тобто форму, яку ви візьмете, ви зразу розраховуєте, що їх треба садити щільно один біля одного. Я взяла ще одну віолу трьохколірну. Вона доповнить нашу композицію в кольорі і дуже гарненько поміститься в невелику форму. Мета нашої композиції – це естетична красота. Ці всі рослини пізніше для практики такі краще висадити в відкритий ґрунт. Вони там краще себе будуть почувати, вони будуть розростатися і радувати ваше око на наступний рік. А ми це робимо, коли ще на дворі прохолодно, а в душі хочеться весни. Ми висаджуємо для настрою таку гарну весняну композицію. Її можна поставити на кухні, в вітальні, на святковий стіл, ну, тобто де душа побажає. Так, наша композиція майже готова. Зараз ґрунтом. Бажано ґрунт теж купляти в спеціалізованих магазинах. Не брати з відкритого ґрунту, тому що там можливі шкідники різного плану. А в спеціалізованих магазинах він оброблений. Немає хвороб, ніяких личинок шкідників. Ми цим ґрунтом засипаємо пустоти, які є, тут їх небагато, тому що рослинки щільно одна біля одної знаходяться. Пістолет нам вже не потрібний. І де місце найбільш проглядається, ми задекоруємо камінчиками. Цей дренаж, він як дренаж може бути, а може бути ще і як декор природній. Щоб вони краще прижилися, трішечки води. Но води і в майбутньому теж поливі
ви використовуєте небагато. Брудну роботу ми закінчили, залишилось саме цікаве і саме приємне – це декорації. Задекоруємо ми нашу композицію стабілізованим мохом. Для цього нам вже потрібен теж пістолет. Щоб ви розуміли, стабілізований мох – це спеціальна обробка моха. Він ніби на дотик залишається живим, свіжим, м'яким, але це мертвий. Мох тільки дуже гарного забарвлення. Він буває і зелений, і рожевий, і голубий. Тобто для декорів, для флористики, для дизайнерів це просто знахідка. І в тих місцях, де найбільше проглядається земля, ми трішечки задекоруємо цим стабілізованим мохом. І такого ж кольору ми добрали гарнесеньку пташечку керамічну. Пташечка теж символ весни. Вона нам сповіщає про те, що тепло, тепло в душі, тепло на вулиці. І вона просто миленька і гарна. І ще, щоб зафіксувати цей високий нарцис, який з самого верху, ми додамо ще паличок винограду. Заздалегідь нарізаний гарненько. Тобто використання, щоб ви зрозуміли, дорогі глядачі, використання природних матеріалів – це дуже важливо. Тому що це, по-перше, екологічно, по-друге, естетично і просто гарно. Ми ось створили таке квіткове гарне чудо. Дорогі глядачі, гарного вам весняного настрою, сонця в душі, всього найкращого. До побачення! Усім вітання, повертаємося до прямого ефіру з претензією стати зірками у Грузії. Волинські тверк-танцівниці на чолі з Лесею Соломіною вирушили в Тбілісі, де взяли участь у талант-шоу. Як повернулося життя у дівчат далі, маємо можливість розпитати сьогодні безпосередньо у Лесі. Наші вітання, доброго ранку і з приїздом, з поверненням до України. Розповідайте, що трапилось? Що сталося? Прокинулись знамениті уже у Грузії. Ну, взагалі, я ніколи не думала над тим, щоб брати участь в таких шоу, там, як танцюють всі, Україна має талант. Ніколи навіть не було ідеї, тому що ну, в Україні якось так не... Якось так реагують на тверк, на стріп-денс, типу, що це не талант, це взагалі ніяке таке не заняття, ще можуть там, я не знаю, припозорити якось на тому що телебаченні. Так, да, да. Просто для чого ви сюди приїхали? І якось я в мене навіть такої думки ніколи не було. Мені подобається тим, те, чим я займаюся, другим подобається. От я собі тут і займаюся цим. А мене на Фейсбуці знайшли організатори грузинського шоу і написали, запропонували взяти участь в кастингу, попробувати себе там. Ну, я така думаю, в Грузії не була, танцювати вмію, чому б ні. Взяла ще з собою двох дівчат, які такі ж, як я, легкі на підйом. Ми дуже швиденько підготували номер, буквально за 2 тижні ми зібрались і поїхали. Так приємно з корисним для себе да. Поєднали. А взагалі, чи ну, в цьому талант-шоу багато учасниць взагалі, ну, які танцювали в вашому стилі тверк, і який там рівень, якщо були, який там рівень Грузії? Ну, дивіться, ми, там було взагалі в них аж 5 днів кастингу, ми лише на одному були. Всіх виступів, відповідно, також не бачили. Ну, я не бачила. Бачила танцівників, але саме тверку не бачила. Коли ви побачили запрошення, чи вагалися ви особисто і чи довелося переконувати дівчат шукати компанію собі для особисто я в ту ж секунду, як прочитала, захотіла їхати. Не знаю, чого так. От прямо мені щось так стрельнуло, думаю, все, я туди поїду по-любому. Тобто в Україні завадили стереотипи, які да. сформувалися навколо того танцю, який ви несете аудиторії, а Грузія вам а видалась... А в Грузії я не знала, як вони відреагують, і мені стало цікаво. І як відреагували? Відреагували дуже класно, дуже всім сподобалось. Ми, давайте все підряд. Ви мене спочатку запитали, як,
Я захотіла зразу, одразу, в ту же секунду, як прочитала. Запропонувала деяким своїх дівчат, які почали вагатися, боятися, що це якесь рабство відвезуть нас туди, ми вже звідти не вернемося. Ну, були дівчата, які злякались, але були дівчата, які зразу захотіли, точно так само, як я. Я ще навіть не договорила їм до кінця, що як вони вже валізи збирають, вже вони їдуть зі мною. Після виступу нам аплодували абсолютно всі. Після виступу вся зйомочна група з нами перефоткалась. Глядачі також виходили, хотіли з нами сфотографуватись. Ну, тобто всім дуже сподобалось. А фотографувалися як? От, так як от ви поза танцем, чи так як ви в танці? Які бажання були сфотографуватися? Ну, просто підходили селфі, давайте зробимо, давайте сфотографуємося. Тобто, в принципі, аудиторія вас привітно все сприйняла. Угу. Що сказали судді? Взагалі, я їхала, я не очікувала, що ми прийдемо далі. Я просто хотіла подивитися, як там це все відбувається, хотіла набратися якогось нового досвіду, ну, відповідно, Грузію подивитись. І коли ми стояли на сцені, ну, вони говорили все грузинською, я нічого не поняла, що вони казали. Ми з дівчатами домовились так, що коли судді будуть щось обсуждати, ми будемо міняти вирази обличчя, а вже хто буде монтувати відео, ставить підходящі. Ви знаєте, грузини такий народ темпераментний, якби їм не сподобалось, ви точно це зрозуміли, тому навіть як би вони це казали. Але перед виходом на сцену я запитала, як буде по-грузински так, як буде ні, щоб хоч приблизно орієнтуватися. Було четверо судді. І троє з них сказало нам так. Угу. І це дало вам, в принципі, путівку далі. Угу. Це вже був кастинг телеверсія, чи це ще був перший? Так, це телеверсія, угу. Це вже буде на грузинському телебаченні. Відповідно, коли вийде в них на телебаченні, з'явиться відео на Ютубі. А повертаємося до міста Тбілісі. Туристичне місто, надзвичайно. Є ще знайомі, які були, ніхто не повернувся звідти і сказав, що щось там... Ніхто не повернувся? Без вражень повернулися. Так добре, що всі там залишили. Зараз дівчата, які це зле собі не хотіли їхати, сказали, а ми ж знали. Які ваші враження від Тбілісі? Що найбільше сподобалось? Я в це місто закохалась просто. Мені дуже сподобалось. І люди там настільки привітні. Я не знаю, мені там було настільки комфортно, реально не хотілося їхати звідти. І я знаю, що я повернусь туди знов, і це прям гріє мою душу. Там реально дуже класно. Я не знаю, чи вони до всіх, хто приїхав, до всіх гостей так гарно відносяться, чи лише до українців, але нам було там дуже комфортно. Кожний нам хотів допомогти, щоб ми там не заблудили, щоб все ми знайшли, що хотіли. Дуже привітні люди. Що окрім людей, окрім ставлення, вразило саме у Тбілісі? Можливо, щось вдалося скуштувати вперше, щось побачити. Не знаю. Можливо, якийсь інцидент трапився, який от ви запам'ятали і привезли з собою? Ну, ми обходили, я не знаю, ми там були дві доби. За цих дві доби ми в сумі спали годин 4-6, напевно. Ми не мали часу ні спати, ні відпочивати, нічого. Ми хотіли побачити все. Все, що ми змогли витягнути з того міста, ми витягнули. Дуже там, реально дуже красиво. Ми весь час постійно ходили і просто з камерами все хотілося знімати, абсолютно все. На рахунок кухні, ми потрапили в один такий дуже чудовий ресторан там в Грузії. Перепробували там майже все, напевно, з меню, що було. І дійсно, кухня настільки смачна. Я все ще не пробую, воно все таке смачне, що я не могла зупинитись. Об'їлась так, що вже ми приїхали вже третій день, як я вдома. Я ще не хочу їсти. Скільки часу готувалися до танцю? І взагалі, чи готували щось саме під телевізійне шоу? Ми почали готувати, зразу як я дізналась про це, ми почали готуватися. Скільки часу у вас, до речі, було на підготовку? От з моменту дізнались і до моменту? Ну, була така ситуація, нам сказали десь, запрошення це прийшло десь, напевно, за місяць, але я така думаю, да, класно, і все. І якось ніякої далі переписки в нас не було, ніякого спілкування. І я думаю, ну то що, я буду готуватися, навіть не розумію, що це робиться. Потім через тиждень з нами ще раз зв'язалися, коли я написала, що да, ми хочемо взяти участь, з нами ще раз зв'язались, розказали вже деталі, що як. Ми почали з дівчат, це виходить 3 тижні в нас було, ми почали з дівчатами готуватися. За 2 тижні вони нам знову з нами зв'язались і кажуть, скиньте, будь ласка, музикальний супровід, який у вас буде. Mm-hmm. Я скидаю пісню, номер мав бути, ну, хоча б взагалі такий сценічний номер, він має тривати хоча б десь 2,5 до 3 хвилин. Mm-hmm. Ми вже півтанця підготували, скидаю я музику, а це була російська пісня. В Грузії нам сказали, що російська музика в них не популярна. На телебаченні в них не крутять російських пісень, і нам потрібно музику змінити.
нас залишається 2 тижні. Музику змінити це, ну, вже ми стільки готувалися, все продумали, і треба міняти музику, тобто все спочатку робити. Як я вже в той день і психувала, і злилася, і думала, я зараз спробую знайти мінус цієї пісні, де немає слів. А мінус він скучний, бо все одно на слова якось можна щось обіграти. Коротше, цілий день я злилася. Після того, як перезлилась, в мене відкрилось друге дихання, знайшла другу пісню, поставила другий танець, і я вам скажу, що він вийшов набагато крутіший, ніж перший. Ну, в принципі, можливо, і дійсно справа була в тій пісні. Можливо, і так. Получається, що вся підготовка в нас зайняла вже з нової пісні, це 2 тижні. Бачили ваше готельне відео з Тбілісі, де фрагмент танцю, і ви писали, що якщо збере, я не пам'ятаю, якусь там енну кількість лайків, то буде відео тверку з вулиць Тбілісі. Так буде? Звісно, буде. Я ходила по всіх вулицях танцювала, буде, обов'язково. Добре, що далі? Що вам сказали, що чекає, що готуєте? Щось таке прям взривне. Просто в нас був, ну, дійсно класний був номер, всім дуже сподобалось, але тепер це має бути також, ну, в цій самій сфері, це має бути тверка, але хочу, щоб номер був абсолютно інший, щоб всіх вразити. Щоб вони не так дивились, і, ну, ми вже це бачили, ми вже цього очікували, ні, хочу таке, щоб прям всіх вразило. Ви настроєні лише на перемогу? Який головний приз в цьому шоу? І наскільки я бачу, якщо проводити аналогію з українськими, то коли вони проходять далі якісь етапи, то з ними вже працюють режисери, там вже якось відбуваються такі сценічні такі постановки. Хочете цього? Прагнете цього? Звісно. Просто знаєте, я коли їхала, я вже казала, що я не очікувала, що може бути такий результат. І ми просто їхали от потанцювати, подивитись. І коли нам сказали так, що ми проходимо далі, у нас настільки був кайф, шок, ейфорія, не знаю, ну, ми настільки були щасливі, і оце все потім всі фоткатись до нас, всі з нами хочуть поговорити, розпитати, звідки ми, що ми, як. І якось не задумалися над тим, що буде далі. Вже коли приїхали, да, я вже почала думати, яке наступне шоу робити, що як. Але як воно відбувається саме в них на телебаченні, я не знаю, чесно. Я не знаю, як там, чи будуть з нами якісь режисери працювати, чи не будуть. Але я впевнена, що з нами ще зв'яжуться і все розкажуть. Олеся, ну, ми бажаємо вам не втрачати ту енергію, той запал, який от ви зараз відчуваєте, мотивації, вам гарного настрою, надзвичайно, що удачі. Дякую, що знайшли час для того, щоб розповісти нам більше. Будемо стежити, дивитися, налаштовувати свої Т2 на Грузію, щоб побачити наших землячок на грузинській сцені талант-шоу. Друзі, це був ранок Нової Волині. От так якось непомітно ті 2 години промайнули і кажуть, що треба прощатися до завтра з вами, правда? Так, друзі, сьогодні, знаєте, ранок, як ми обіцяли, вийшов інформативний, дізналися більше трохи про каву, про ринок праці, і от дізналися, що все-таки талановиті в нас волинські дівчата, що не кажи. І Леся сьогодні тому підтвердження. А цей ранок зустрічали Назар Пивоварський та Влад Зінкевич. До зустрічі в ефірах. Па-па.